Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Безпрецедентна кількість зірок. 36 найвідоміших співаків, акторів і телеведучих забудуть про свій вік, статус і скутість. Та влаштують справжнісінький перформанс-пародій у новому грандіозному шоу «Ліп Сінг Батл», прем'єра якого відбудеться вже 6 березня о 20:20 на 1+1. Зірковими ведучими стали співачка та тренер «Голос України 11» Тіна Кароль, а також артист та продюсер ПТП. Осторонь ведучі масштабного шоу не залишилися, і в яскравому промо-ролику, який вже можна побачити в ефірі 1+1, з'явилися у ролі Бон Джові та поп-принцеси Брітні Спірс. З дитинства сам особисто брав замість мікрофона фломастер і співав, копіював, дивлячись на себе в дзеркало, відомих виконавців. Фредді Меркурі, наприклад, Абба, наприклад, Бітлз я співав. Це шоу прям створено для тих, хто хоче показати, як він вміє це робити професійно. У зірок одне завдання – розбитися на пари і максимально переконливо відтворити пісню, копіюючи міміку, зовнішній вигляд і манеру триматися на сцені точно як оригінальний виконавець хіта. Навіщо? Все просто. Аби вирішити в цьому батлі, хто все ж таки найкращий пародист. Володимир Заводюк, керівник Big Entertainment Show 1+1, розповідає. Зараз всі учасники годинами займаються із хореографами, викладачами з акторської майстерності, щоб вміти ліпсінкувати, а також працюють над своїми образами. Телеканал 1+1 придбали права на адаптацію американського шоу «Ліпсінг Батл», яке вже встигло стати хітом у більш ніж 10 країнах світу. І зі слів Володимира Заводюка, на нас чекає наймасштабніше зіркове шоу в Україні.